Вишнівецький палац надихав на творчість багатьох майстрів і митців. Тут побував Тарас Шевченко, у гості до Евеліни Ганської заїжджав Оноре де Бальзак. Відтепер тут експонуватимуться і роботи скульптора Миколи Солонера. Микола Солонер – уродженець Тернополя, 10 років працював у Лондоні. Як митець мені хотілося побачити більше музеїв, галерей і розкритися. Мені було дуже цікаво побачити інший світ. Я виставлявся в одній з самих відоміших галерей світу – Опера Галері. Британці дуже люблять мистецтво. Найбільше, каже, його надихає саме українська природа. Люди, які живуть тут. Розповідає, співпрацю працівники палацу запропонували йому рік тому. Радий, що моя колекція моїх скульптур і картин повернулася на батьківщину. Ми разом з замками Тернопілля проклали мистецький міст між Англією та Україною. Це велика подія для мене. Робота експонується у трьох залах. Це 92 скульптури, половина з яких у стилі пазлфонізм, решту – міні-скульптури, об'єднані назвою «Метаморфози сучасного життя». В скульптурі використовуються символи тварин. Саме символи тварин, їх особливість та дія в скульптурі передають характеристику людини. Тривимірні скульптури Миколи Солонера філософські, з глибоким змістом. Ці образи втілені в чудернацькій формі і з реального життя, каже автор. Ось одна з скульптур, вона називається «Шкідлива мавпа». Тури в тому, що інколи нам обіцяють люди дуже багато. Ми тобі зробимо то, ми поможемо то, надають. А насправді вони лише граються з нами. Між ідеєю та скульптурою у нього є малюнок. Спершу автор зображає образ графічно, а потім виліплює фігури з гіпсу та глини. Якщо творчі емоції переповнюють, одну скульптуру може зробити за лічені хвилини. В скульптурі проблема в тому, що можна передати емоції. Наприклад, людина сміється, плаче там. А от як передати думку? Саме думку, що вона відчуває? Експозицію планує розширювати, а в майбутньому відкрити тут свою майстерню.